Мешканці верхніх поверхів будинків на вулиці Генерала Батюка, 48, з травня води у кранах своїх квартир майже не бачили. Надія Іванівна вже стомилася скаржитися. Розповідає, що через день телефонує у ЖЕК. Вже по голосу впізнають її і у водоканалі. Проте користі мало. З мая місяця цього року от нет води. І ми страдаємо верхні етажі, 9 етажі, 8, 7. Пожалуйся, воду дадуть. Не жалуйся, води нет. І день у день так, нервотрепка, нечим посуду помити. Та й сама жінка відповіді керівництва ЖЕКу та водоканалу вивчила на пам'ять. Жодному слову вже не вірить. Ми просимо наше руководство Грісполкома обратити на нас увагу і щоб як-небудь хоч по часам давали воду рівномірно і не врали, що подається, а води нету. Єдиним джерелом води для мешканців верхніх поверхів став ось цей кран. Сюди по воду ходять навіть із сусідніх будинків. Та навіть набравши тут води, носити її на 9-й поверх приємного мало. І оце ми відсюди носимо воду. А буває так, що воду набереш, а піднімати її на верхній етаж неможливо, тому що ліфт стоїть. Керівництво ЖЕКу у всіх бідах цієї 9-поверхівки звинувачує водоканал. Мовляв, будинок знаходиться найвище за всі інші у мікрорайоні, тож тиск води, що подається водоканалом, недостатній. При давленні 3,7 атмосфери на дом вода, хороший напор на 9 етажах. От. Якщо ніже тройки, значить води на 9 етажах немає. Тиск працівники ЖЕКи справно міряють кожного дня. Розписи води нет, води нет. Всі заявителі. Вот это отражение, у нас манометр стоит на вводе холодного водоснабжения в дом. Поэтому здесь уже никакие, если и вода есть, то она есть, давления, препятствий нету. Аби люди мали воду, попри заборону водоканалу, дозволяють користуватися водою з загального крану на першому поверсі. Проте більше зробити нічого не можуть. Звісно, водоканал запрещает и угрожает штрафными санкциями. Вот. Но если воды нет, ну надо же как-то или привозить, или мы уже вот таким образом вивели кран. Після розмови з мешканцями будинку та директором ЖЕКу спілкуємося з головним інженером водоканалу. Він також демонструє свої записи. Мовляв, тиск води, що подається у цей дім, міряють по декілька раз на день. І погоджується з тим, що останнім часом він дійсно низький. До речі, показники за тиждень у обох журналах збігаються. Проте, за словами головного інженера, низький він через аварії на водопровідних мережах, які сталися тільки цього тижня. Я звертаю увагу, що мікрорайон Артема снабжається по графіку у зв'язку з аварійною ситуацією, произошедшей на колекторі. Значит, поскольку генерала Батюка находится, ну скажем так, в одной из высоких точек, так, у именно дом 48, то 4-я ВНС, которая обеспечивает подъем воды до 8-9 этажа, она добивает до них как бы так в последнюю очередь из-за того, что пока произойдет опрессовка системы нижних этажей, нижележащих улиц и так далее и тому подобное, то есть проходит какое-то время. Работает это ВНС по 4 часа утром и 4 часа вечером, то есть на полную опрессовку системы, допустим, так, чтобы до них доставало рабочее давление, которое фиксируется по манометру на ЖЭКе Лиры, это проходит где-то порядка 2 часов. То есть это то, на что я хочу обратить внимание. Теперь, последние события, по нашим сведениям, регулярное отсутствие воды на Батюка 48 началось с 25 числа. Значит, это вызвано тем, что произошло, как минимум, на генерала Батюка 2 порыва и 1 утечка. Плюс нам еще обнаружена утечка очень застарелая за зданием университета. И на Артема вообще вот за последних двое суток регулярно имели как минимум 4 порыва и 2-3 утечки. Сейчас наша бригада с вторника регулярно появляется там, и по динамике, как прибавляется давление на ЖЭКе Лиры, мы можем сказать, что сегодня вечером люди будут с водой. Максимум завтра утром. Дізнавшись, що на верхніх поверхах води люди не бачили з травня, дивуються. Каже, кожного дня до нього на стіл лягає інформація про відсутність води у різних районах міста. Але щоб у цьому будинку так довго не бачили води, чує вперше. Тому що інакше б жалоби вже вийшли на такий рівень, на який ми просто не могли просто так закривати очі в течение, скільки виходить, фактично 3 місяців. Проте нам обіцяє найближчим часом розібратися. Ми зараз постараємося провести оптимізацію подачі води на Батюка 48. Я не говорю, что панацея, мы сейчас найдем решение и так далее и тому подобное. Ну, есть, наметили сегодня ряд мероприятий, по которому попробуем водоснабжение хотя бы стабилизировать на эти
скажімо так, 2 часа, які добивають до 8-го, до 9-го теж. Після розмови з директором ЖЕКу та головним інженером водоканалу розуміємо, що головна біда мешканців Слов'янська у тому, що 2 підприємства, які обслуговують житлові будинки, не можуть працювати разом та знаходити спільні рішення, вирішення тих чи інших проблем. Відповідальність перекладають один на одного, а страждають прості люди. Так, після нашого приїзду до будинку єдине, що зробили – перекрили останнє джерело води – той самий кран, який рятував мешканців верхніх поверхів.